Коли сьогодні говорять про Київську Русь, дуже часто звучить проста формула. Після Києва центр нібито природно перейшов до Москви. Ця схема виглядає логічною, поки ми не відкриваємо джерела. Бо якщо уважно подивитися на літописи 11-13 століть, виникає проблема. У них немає твердження про те, що Москва є спадкоємицею Києва. Більше того, у період розквіту Русі Москви майже не фігурує як політичний центр. Щоб зрозуміти, звідки взялася взагалі ідея спадкоємності, потрібно почати з того, як Русь описували її сучасники. Найважливішим джерелом є повість временних літ. Укладена на початку 12 століття в Києві, у цьому тексті Русь постає як політична система з чітким центром Києва. Київ називається матір'ю городів руських. І це не поетичний образ, а політична характеристика. Саме тут перебуває Великий князь, саме звідси походить верховна легітимність влади. Якщо звернутися до міжнародних джерел, картина збігається. У договорах Росії з Візантією 907, 914 і 944 років делегації діють від імені князів, пов'язаних із Києвом. Візантійські автори, зокрема Костянтин Багрянородний, описують Русь як силу, центр якої знаходиться на Дніпрі, а не на північному сході. Політична структура Русі була династичною. Рюриковичі правили у різних містах – Чернігові, Переяславі, Новгороді, Смоленську, але Київський престол мав найвищий статус. Князі переходили з одного міста в інше за системою старшинства, і саме Київ був вершиною цієї ієрархії. Тобто, якщо, наприклад, помирав в Києві князь, його якийсь із синів там був, допустимо, в Чернігові чи в Переяславі, тобто була ієрархія, за якою, власне кажучи, там найстарший претендент, найстарший син, він там посідав престол, власне, в Києві. Тепер важливий момент. У цих джерелах Москва відсутня як значущий центр. Перша політична згадка про Москву датується 1147 роком в Іпатівському літописі, де Юрій Довгорукий запрошує союзника, так би мовити, до Москви. Це коротка згадка про укріплене поселення, яке не має загальноруського політичного значення. У середині 12 століття Київ вже 200 років є центром політичної системи Русі. Чернігів і Новгород – великий регіональний центр. Володимиро-Суздальська земля тільки набирає свою вагу. Москва ж залишається периферійним просто пунктом. Це важливо не як оцінка, а як факт джерел. Якщо ми говоримо про спадкоємність, потрібно бачити стартову точку. У 11 та 12 століттях Русь – це політична система з центром у Києві, а не сукупність рівнозначних міст. Ще один важливий момент – термінологія. У літописах слово «Русь» означає не лише територію, а політичну спільноту. Воно пов'язане з династією, владою і певною традицією управління. І ця традиція формується саме у Києві. Тому перший висновок із джерел виглядає абсолютно чітко. У період існування Київської Русі Київ був центром політичної легітимності, а Москва не відігравала ролі, яка дозволяла б говорити про неї як про спадкоємця. Це не інтерпретація, це пряма картина, яку ми бачимо у літописах 11-12 століть. І саме з цього потрібно починати будь-яку розмову про спадщину Русі. У другій половині 11 століття політична система Русі починає змінюватися. Після смерті Ярослава Мудрого у 1054 році влада розподіляється між його синами. Він, напевно, один із перших правителів, який, власне кажучи, хотів поділити Русь між своїми дітьми. В нього нічого з цього, на жаль, не вийшло. Але це не означає якогось певного одразу негайного розпаду держави. Але запускає процес децентралізації. Князі отримують окремі землі і дедалі більше орієнтуються на власні регіональні інтереси. Тобто їх вже перестає цікавити єдиний центр держави в Києві, а все більше там той, хто в Чернігові, Чернігів, і так далі, і так далі. Чому так відбувається? Бо бажання влади. Тобто для чого якомусь там удільному князеві в Переяславі чи в Чернігові орієнтуватися на Київ, якщо він може бути сам центром своєї влади.
У літописах цього періоду добре видно, що боротьба йде не за створення нового центру, а за контроль Києва. Київський престол залишається символом верховної влади, і єдиної влади. Саме тому князі з Чернігова, Переяслава чи Володимира прагнуть зайняти Київ, він дає легітимність. Протягом 11-12 століть формується кілька потужних політичних центрів. Чернігівське князівство контролює великі території на Сході. Новгород розвиває власну модель управління з сильною роллю бояр і власного віча. На Заході посилюється Галицька земля. На північному Сході поступово зростає Володимиро-Суздальське князівство. І тут важливо зробити уточнення. Зростання Володимиро-Суздальського князівства не означає автоматичної передачі спадкоємності від Києва. У джерелах 12 століття немає формули, що центр Русі кудись перемістився. Він, так би мовити, спакував речі і переїхав з Києва кудись, куди комусь хочеться. Йдеться про конкуренцію між кількома князівствами, і князівськими осередками. Показовою є подія 1169 року. Похід князя Андрія Боголюбського на Київ. Літопис описує взяття міста і його розграбування союзними військами. Часто саме цей епізод трактують, як, так би мовити, перенесення центру на північ. Але джерела говорять зовсім інакше. Андрій Боголюбський не переїжджає до Києва і не проголошує нову столицю Русі. Він залишає у Києві намісника, а сам править далі із Володимиром. Це означає зміну політичної логіки. Київський престол більше не є обов'язковим місцем перебування найсильнішого князя, але це не створює нового загальноруського центру. У Лаврентіївському літописі та інших північно-східних джерелах 12 століття Володимир подається як сильний регіональний центр, однак термін Русь продовжує асоціюватися насамперед із південними землями. Навіть у новгородських текстах Київ все ще зберігає символічне значення. Москва у цей період залишається другорядним містом у межах Володимиро-Суздальського князівства. У літописах вона згадується рідко і не фігурує як якийсь взагалі там певний політичний центр. Важливі рішення все ще ухвалюються у Володимирі, Ростові чи Суздалі. І ще один важливий фактор – це є економіка. Основні торгові шляхи Русі у 12 столітті проходять через Дніпро і південні регіони. Північний Схід тільки розвивається, освоюючи нові території. Це означає, що економічний баланс ще не змістився остаточно. У цей час Русь поступово переходить від єдиної династичної системи до моделі регіональних князівств. Історики називають це політичною фрагментацією, але фрагментація – це не поява якогось певного спадкоємця. Це розподіл влади між кількома меншими центрами. Якщо підсумувати ситуацію 12 століття, картина виглядає так. Київ все ще досі зберігає певну символічну легітимність, хоча його реальна політична вага вже поступово зменшується. Володимиро-Суздальська земля посилюється, але ще не проголошує себе спадкоємцем Русі. Москва залишається периферійним пунктом без загальноруського значення. Це принциповий момент, тому що пізніші концепції спадкоємності будуть будуватися на уявленні про нібито природний перехід центру. Джерела 12 століття такого переходу не фіксують. Ми бачимо не передачу влади, а конкуренцію регіональних еліт. І саме в цій нестабільній системі Русь входить у 13 століття, період, який змінить абсолютно все. У 1237-1240 роках відбувається подія, яка кардинально змінює політичну карту усієї Східної Європи – монгольська навала. Війська Батия послідовно знищують в першу чергу Рязань в 1237 року, тоді вони добираються до Володимира в 1238 році, Чернігів і врешті Київ 1240 рік. Власне, у грудні 1240-го. Київ втрачає статус активного політичного центру. Частина населення гине або просто мігрує. Економічні зв'язки руйнуються. Після навали формується нова політична система. Північно-східні князівства потрапляють у залежність від Золотої Орди. Князі зберігають владу, але отримують її через ханські ярлики.
Ханський ярлик – це, так би мовити, такий дозвіл, що ви можете бути васалом, власне, від хана. І ви маєте сплачувати данину, податки, вольності і так далі, і так далі. Легітимність більше не визначається Київським престолом, вона визначається рішенням Орди. Це ключовий злам. Стара система старшинства династії відходить вже на другий план. На перший виходить механізм взаємодії з ханською владою. Саме в цій системі починає зростати Москва. У другій половині 13 століття Москва входить до складу Володимирського Великого князівства. У 1263 році князем Москви стає Данило Олександрович, молодший син Олександра Невського. Його володіння невеликі і не визначають загальну політику регіону. Реальне піднесення Москви починається у 14 столітті. У 1325 році митрополит Петро переносить свою кафедру до Москви. Це важливий крок. Церковний центр зміщується на північний схід. Москва отримує додаткову символічну вагу. У 1328 році Іван Калита отримує від хана Узбека ярлик на Велике князювання Володимирське. Разом із цим він отримує право збирати данину з інших руських земель для Орди. Це різко змінює баланс сил. Москва стає фінансовим центром системи, через неї проходять потоки срібла, вона накопичує ресурси, скуповує землі, зміцнює свою владу. У джерелах цього періоду Москва описується як центр північно-східної політики, але важливо, вона не називається спадкоємицею Києва. Лаврентівський і Троїцький літописи 14 століття фіксують боротьбу між Москвою і Твер'ю за великокнязівський ярлик. Йдеться про конкуренцію за статус у межах ординської системи, а не про спадщину Київської Русі. Тобто механізм піднесення Москви має три чіткі причини. Перша – співпраця з Ордою. Друге – фінансова централізація через збір данини. Третє – перенесення митрополичої кафедри. Жодна з цих причин не пов'язана з прямою історичною спадкоємністю Києва. Паралельно з цим більшість південних і західних руських земель входять до складу Великого князівства Литовського. У документах 14 століття ці території називаються руськими землями. Руська мова користується як офіційна канцелярська мова Литовської держави. Тобто вона мала повну легітимацію в рамках Литовської держави. Це означає, що спадщина Русі розвивається у двох різних політичних просторах: північно-східному під впливом Орди та західному у складі Литви. І в жодному з цих регіонів у 14 столітті не існує концепції єдиного спадкоємця Києва. Битва на Куликовому полі 1380 року часто подається як символ звільнення Москви від Орди. Але навіть після цієї події залежність досі зберігається. Остаточне припинення ординського контролю пов'язують із стоянням на Огрі 1480 року за Івана III. Тобто лише наприкінці 15 століття Москва стає повністю незалежним політичним центром. І ось саме в цей момент починає виникати нове питання. Як обґрунтувати статус держави, яка щойно вийшла з-під ординської залежності? Як пояснити її претензії на лідерство? І саме тут, після здобуття політичної незалежності, з'являється потреба у новій історичній концепції. Бо до цього моменту Москва зростала як регіональний центр у межах ординської системи. Тепер їй потрібне велике минуле, і саме з цього починається наступний етап формування ідеї спадкоємності. Щоб зрозуміти, як з'явилася ідея єдиного спадкоємця Київської Русі, потрібно подивитися не тільки на Москву, а й на інший великий центр сили 14-15 століть. Це було Велике князівство Литовське. Саме там опинилася більшість колишніх руських земель після монгольської навали. У другій половині 13-14 століття Литва поступово приєднує Київщину, Волинь, Поділля, Чернігівські та Смоленські землі. У результаті до середини 14 століття значна частина територій колишньої Русі входить до складу Литовської держави. Це важливий факт, тому що показує, спадщина Русі розвивається не в одному центрі. У документах Великого князівства Литовського ці землі прямо називаються руськими.
У грамотах і юридичних актах використовується руська мова, так звана руська канцелярська, яка стає офіційною мовою державного управління. Руська правда і місцеві правові традиції продовжують діяти. Литовські князі приймають титули, пов'язані з Руссю. Наприклад, у грамотах 14 століття можна зустріти формулювання «Великий князь Литовський» і «Руський». Це означає, що спадщина Русі розглядається як частина великої політичної легітимності Литви. Якщо подивитися на київські літописи пізнього періоду, вони не описують Москву як природного спадкоємця. Київ існує у зовсім іншій політичній системі під владою литовських князів. Це створює принципово іншу картину, ніж та, яку пізніше буде пропонувати московська історіографія. У 14-15 століттях ми бачимо щонайменше два великі центри, які мають право претендувати на руську спадщину. Північно-східні князівства навколо Москви та руські землі у складі Великого князівства Литовського. І жодне джерело цього часу не говорить про єдиного спадкоємця. Є один важливий момент – церковна структура. Після перенесення митрополичої кафедри до Москви у 1325 році частина руських земель продовжує орієнтуватися на окремі церковні центри. У 1458 році створюється окрема Київська митрополія, яка підпорядковується Константинополю і охоплює руські землі у складі Литви і Польщі. Це означає, що навіть церковна Русь залишалася поділеною. У 15 столітті Литва і Москва починають відкриту боротьбу за контроль над руськими землями. Серія московсько-литовських війн показує, що питання спадщини Русі переходить із культурної площини вже в політичну. Проте в документах обох сторін термін «Русь» використовується дуже широко. Він не прив'язаний лише до якогось одного єдиного центру. Це критично важливо для розуміння подальших подій. Коли пізніше з'являється концепція прямої спадкоємності Москви, вона виникла вже після того, як Русь століттями існувала у кількох політичних просторах. Тобто історична реальність 14-15 століть – це конкуренція моделей розвитку, а не безперервна передача влади. Москва змінюється на північному сході, вона стає все міцнішою і міцнішою, використовуючи ординську систему і централізацію влади. Литовська держава інтегрує більшість південних руських земель і продовжує руські адміністративні традиції. І саме в цій ситуації наприкінці 15 століття Москва починає формувати нову ідеологічну концепцію, яка повинна пояснити її претензії на лідерство. Ця концепція не виникає просто так, вона не виникає випадково. Вона стає відповіддю на політичну конкуренцію. І саме тут ми підходимо до моменту, коли історія починає перетворюватися вже на ідеологію. У 1453 році османські війська захоплюють Константинополь. Для православного світу це подія цивілізаційного масштабу. Візантійська імперія, яка протягом століть була головним релігійним і культурним центром православ'я, припиняє своє існування. Разом із її падінням виникає питання, хто тепер є головним захисником православних традицій. Саме в цей момент Москва починає формувати нову ідеологічну роль. До середини 15 століття Московське князівство вже значно зміцнилося. У 1462 році до влади приходить Іван III. За його правління Москва припиняє залежність від Орди. Символічним моментом вважається стояння на Огрі 1480 року. Після цього Москва починає активно будувати образ незалежної, великої і могутньої держави. Але політичної сили було недостатньо. Потрібна ідея, яка пояснить новий статус, до якого вони тяготіли, до якого вони прагнули. У 1472 році Іван III одружується із Софією Палеолог, племінницею останнього візантійського імператора. Цей шлюб мав символічне значення. Московський двір починає запозичувати візантійські елементи церемоніалу, титулатури та державної символіки. З'являється двоголовий орел, символ, який мав асоціацію з Візантією. Саме на цьому тлі формується концепція особливої місії Москви.
Вже на початку 16 століття псковський чернець Філофей у своїх посланнях формує знамениту тезу: два Рими впали, третій стоїть, а четвертому просто не бувати. Перший Рим – античний, другий – Константинополь, третій – Москва. Важливо зрозуміти, ця ідея спочатку має релігійний характер. Вона говорить про духовне лідерство, а не про політичну спадкоємність Русі. Проте саме ця концепція створює фундамент для наступного кроку. Якщо Москва – це центр православного світу, їй потрібна глибока історична традиція. І тут починається переосмислення минулого Русі. У цей період змінюється мова офіційних документів. Московські правителі дедалі частіше використовують титули, які підкреслюють претензії на всю Русь. Іван III починає називати себе государем всія Русі. Це формула, яка має політичний зміст, вона заявляє претензію на дуже широкий простір, набагато більший, ніж, власне, Московське князівство. Одночасно в Москві створюються нові літописні зводи. Історія починає вибудовуватися як послідовний ланцюг, що веде від Києва до Москви. Але важливо, ця схема з'являється саме у 15-16 століттях, тобто через кілька століть після подій, які вона описує. Ранні літописи 11-13 століть такої лінії просто в собі не містять. Це означає, що ми маємо справу не з безперервною традицією, а з новою інтерпретацією минулого. Ще один важливий фактор – політична конкуренція з Великим князівством Литовським. Москва повинна обґрунтувати свої претензії на руські землі. Ідея духовного центру та історичної спадкоємності стає дуже зручним інструментом. Саме тому концепція Третього Риму поступово виходить за межі церковної думки і стає частиною державної ідеології. Тут важливо, і взагалом потрібно підкреслити, у цей момент Москва ще не проголошує себе прямим політичним продовженням Київської Русі у сучасному розумінні, але закладаються інтелектуальні основи, на яких ця ідея буде вже в подальшому побудована. Отже, у другій половині 15-го, на початку 16-го століття відбуваються три ключові процеси. Перше. Москва звільняється від ординської залежності і стає незалежним центром сили. Друге. Формується концепція духовного лідерства через ідею Третього Риму. І третє. Починається переосмислення історії Русі для легітимізації нової ролі Москви. Це переломний момент, коли історія починає виконувати політичну функцію. І саме з цього моменту ми переходимо до наступного блоку, де концепція духовної місії перетворюється на чітку політичну ідеологію спадкоємності. У 16 столітті відбувається ключова зміна. Історія Русі починає оформлюватися у вигляді чіткої політичної схеми. Саме в цей період у московських книжках і загалом центрах створюються літописні зводи, які вперше послідовно вибудовують лінію спадкоємності від Києва до Москви. Щоб зрозуміти значення цього процесу, потрібно звернути увагу на те, як виглядала літописна традиція раніше. Ранні зводи, Лаврентіївський, Іпатіївський, Новгородські літописи описують події регіонально. Вони фіксують окремі князівства, їхні конфлікти і союзи, але не створюють концепції єдиного центру, який послідовно переходить із Києва до північного сходу, власне кажучи, північно-східних земель. У 16 столітті ситуація змінюється. За правління Василія III і особливо Івана IV у Москві формується централізована держава. Для неї потрібна історія, яка пояснює її право на верховну владу над усіма руськими землями. І саме тоді літописання починає виконувати ідеологічну вже функцію, а не просто історичну. Одним із ключових текстів стає Ніконівський літописний звіт, укладений у середині 16 століття. У ньому події минулого впорядковуються так, щоб показати логічний розвиток політичного центру від Києва через Володимир і до Москви. Це вже принципово нова модель. У попередніх джерелах Володимиро-Суздальська земля була лише одним із кількох регіональних центрів. У нових московських текстах вона перетворюється на головний етап перед появою Москви.
Тобто історія ретроспективно структурується так, щоб Москва виглядала природним завершенням процесу. Ще один важливий документ цього часу. Степенная книга царського родослов'я. Створена у 1560-х роках, у цьому творі історія руських правителів подається як безперервний ланцюг влади. Династія московських царів показується спадкоємицею київських князів. Саме тут уперше на рівні офіційної історіографії з'являється ідея безперервної династичної лінії. Але потрібно чітко розуміти, це вже інтерпретація 16 століття, а не погляд сучасників Київської Русі. У ранніх літописах ми не бачимо і близько подібної схеми. Ще один важливий аспект – зміна політичної мови. У документах Московського двору дедалі частіше використовується формула «всія Русі». Вона підкреслює претензію на всі руські землі, незалежно від того, під чиєю владою вони реально перебували. Історія стає аргументом у політичній боротьбі. Москва веде війни з Литвою за контроль над Смоленськом, Черніговом та іншими територіями. Концепція історичної спадкоємності дозволяє подавати ці війни не як завоювання, а як повернення земель. Історичних там, свою орбіту і так далі. Саме в цей момент формується те, що пізніше стане класичним історичним наративом. Важливо також звернути вашу увагу на те, що московські літописи активно редагують попередні тексти. Події переосмислюються, акценти зміщуються, а окремі регіональні перспективи зникають або підпорядковуються загальній лінії. Це не є якесь унікальне явище для середньовічної Європи. Багато держав створювали офіційні версії історії, але у випадку Русі цей процес особливо важливий, тому що саме він формує основу сучасного уявлення про спадкоємність. Якщо підсумувати, у 16 столітті відбуваються три ключові речі. Перше, московські літописні зводи створюють лінійну схему розвитку від Києва до Москви. Друге, династична історія переписується як безперервний ланцюг влади. І третє, історія використовується для політичної легітимізації централізованої держави. Тобто саме у 16 столітті концепція спадкоємності набуває завершеної форми. І це означає, що вона виникає не як природний результат події 11-13 століть, а як продукт пізньої політичної епохи. Далі ми побачимо, як ця концепція переходить із літописів у державну ідеологію і стає офіційною основою московської монархії. У 1547 році Іван IV вінчається на царство. Це не просто зміна титулу. До цього московські правителі називалися великими князями. Тепер з'являється титул цар, який має імперський зміст і прямо апелює до візантійської традиції. Сам акт вінчання відбувається у Москві за спеціально створеним певним церемоніалом. У його основі поєднання візантійської символіки та біблійних мотивів. Це означає, що московська влада позиціонує себе не як чергове князівство, а вже як самостійний центр православної монархії. Тепер потрібно зрозуміти, чому саме у середині 16 століття концепція спадкоємності набуває завершеної формули. До цього всього часу Москва, по-перше, ліквідувала основні внутрішні центри конкуренції – Твер, Новгород. Далі, вона завершила процес централізації, тобто всі осередки, власне, московської держави, тобто вони вже заледве з'єдналися в один єдиний, і могутній центр. Далі, звільнилася від ординської залежності, що немало важливо, тобто ви не побудуєте щось імперське, щось величне, якщо ви є васалом, залежні від когось, від чогось. І зміцнила церковний центр. І тепер їй потрібна історична формула, яка закріплює для неї новий статус. У Степанній книзі історія руських правителів подається як безперервна династична лінія, що веде до, власне кажучи, вже потрібних московських царів. Київські князі включаються в єдиний ланцюг спадкової влади. Це створює враження історичної безперервності. Тобто воно почалося ще з часів першого тисячоліття, і відповідності там вже декілька сотень років воно тягнеться до того часу, до Івана IV.
Проте, якщо порівняти цю схему з ранніми літописами, видно, що вона є результатом ретроспективної побудови. Ранні джерела не створювали концепції єдиного центру, який автоматично перебирає владу після занепаду іншого. Вони описували політичну конкуренцію та зміну балансів. У 16 столітті ця конкуренція перетворюється на лінійну історію. Ще один важливий аспект – це є, власне, титулатура. Іван IV починає використовувати формулу «Государ всія Русі». Це не просто якийсь там певний поетичний вираз, це юридична претензія на всі абсолютно руські землі, включно з тими, що на той час перебували під владою Литви і Польщі. Саме тут історія стає політичним аргументом. Якщо Москва спадкоємиця Київської Русі, то вона має право на всі території, які колись входили до складу Русі. Тобто це означає не лише територію України, а дуже-дуже значну ту всю територію, на яку вони по факту для себе на Заході, а для нас на Сході Європи претендують. Це пояснює серію воєн з середини 16 століття, зокрема Лівонську війну та конфлікти з Великим князівством Литовським. Ідея спадкоємності використовується для легітимації експансії. У церковному контексті також відбувається зміцнення самостійності. У 1589 році створюється Московський патріархат. Це остаточно закріплює Москву як незалежний центр православ'я. Отже, у другій половині 16 століття ми бачимо завершення процесу, який розпочався після падіння Константинополя в 1453 році. По-перше, Москва оформлює імперський титул. Далі вона займається літописання, створює безперервну історичну схему. Далі, династична лінія ретроспективно з'єднує між собою Київ і Москву. Ідея спадкоємності стає частиною офіційної ідеології. Тут важливо підкреслити, це відбувається через 3 століття після руйнування Києва у 1240 році. Тобто концепція прямої спадкоємності формується не в період існування Київської Русі, а в умовах уже сформованої московської централізованої держави. І це дозволяє зробити принциповий історичний висновок. Спадкоємність не була очевидною і автоматичною. Вона була сформована як політична концепція у 16 столітті. У наступному блоці ми зведемо всі факти разом і сформулюємо підсумковий висновок на основі всіх фактів і джерел. Якщо послідовно пройти всю хронологію від ранніх літописів до московських текстів 16 століття, можна побачити чітку картину, яка відрізняється від спрощених схем. По-перше, у джерелах 11-12 століть Русь має політичний центр у Києві. Це підтверджують повість временних літ, міжнародні договори з Візантією, також структура династичної влади Рюриковичів. Київський престол є головним символом легітимності. Друге. У період політичної фрагментації 12 століття виникає кілька регіональних центрів – Чернігів, Галич, Новгород, Володимир, але джерела не фіксують появи нового єдиного центру Русі. Москва у цей час залишається просто якимось там другорядним поселенням, яке, скажімо так, ще до Києва, це як до неба, рачки, напевно, було. Третє. Монгольська навала руйнує стару систему. Північно-східні князівства потрапляють у залежність від Орди, і саме в її рамках починається піднесення Москви, тобто за рахунок протекторату Орди. Підйом Москви пояснюється економічними та політичними факторами, ярликами ханів, збором данини, перенесенням митрополичої кафедри. У джерелах 13-14 століть Москва не називається спадкоємицею Києва. Четверте. Більшість руських земель у 14-15 століттях входять до складу Великого князівства Литовського, де руська мова і правові традиції продовжують своє існування. Тобто ми стали гармонійним, не то що давно, напевно, найбільше, я б сказав, доповненням Литви. І це, напевно, один із найтаких найкращих наших періодів, етапів, власне, після самостійності Русі. Це означає, що спадщина Русі розвивається у кількох політичних просторах одночасно. П'яте. Після падіння Константинополя в 1453 році Москва формує концепцію духовної місії, ідею Третього Риму.
Саме тоді виникає потреба у великій історичній легітимації. Шосте. У 16 столітті московські літописні зводи, зокрема Ніконівський звіт і Степенна книга, створюють схему Київ, Володимир, Москва. Ця схема є пізньою історичною конструкцією, якої немає у ранніх джерелах. Сьоме. Під час правління Івана IV ідея спадкоємності стає частиною державної ідеології. Вона використовується для легітимації царського титулу і політичних претензій на руські землі. Із цього випливає головний і ключовий висновок. Концепція прямої спадкоємності Москви від Київської Русі не є очевидною реальністю, зафіксованою у джерелах 11-13 століть. Вона формується поступово у 15-16 століттях у конкретному політичному контексті. Це не означає відсутності культурних чи династичних зв'язків між різними руськими землями, але це означає, що політична безперервність – результат пізнішого переосмислення історії. Історія Русі – це не одна пряма лінія, це процес розгалуження, у якому різні центри по-різному інтерпретували спільне минуле. Саме це показують джерела, і саме тому питання спадщини Русі залишається предметом дискусії до сьогодні. Тому що воно стосується не лише історії, а й того, як різні держави будують власну легітимність. Якщо ви хочете бачити більш емоційний і політичний розбір цієї теми, дивіться першу частину відео на каналі Очима воїна. А на контрісторіях ми продовжуємо розбирати джерела, тексти і реальні механізми формування історичних наративів. Підписуйтеся на обидва моїх канали, ставте лайк і пишіть у коментарях, який історичний міф варто розібрати нам з вами наступним. Бачимо з вами у наступних відео.